Міст у селі Городок Рівненського району. Десятки років він не бачив жодного ремонту через брак фінансування. Цього року держава на нього таки передбачила кошти. Це 3 мільйона 100 тисяч гривень. До ремонту аварійного шляхопроводу приступили волиняни, які виграли відкриті торги. На Рівненщині технічної можливості взятись за роботи такої складності просто нікому. Кожна балка несла свою нагрузку, а тепер, як по новій технології, буде плита, монолітна плита буде по-іншому нести нагрузки і буде відповідати більш європейським стандартам. Дорога, на якій розташований міст, іде через села Ходоси та Кустин і дозволяє скоротити шлях з Луцька в напрямку Костополя в об'їзд Рівного. Сам ремонт приніс тимчасові незручності місцевим жителям. Що городи в них з іншої сторони, ну, входять в положення, що його треба ремонтувати. Востаннє мости на дорогах місцевого значення ремонтувались 6 років тому. Останнє я можу згадати, це міст на дорозі Городище-Рівне-Старокостянтинів, село Вільбівно Острозького району. Проходив якраз такий ремонт, який ми зараз тут розпочала служба доріг. Будемо уваги приділяти, наступні роки ми передбачаємо більше грошей, якраз на ремонт мостів. В своїх планах на 17-й вже рік давати не 2 мости на тендер, а як мінімум 4-6 мостів. Орієнтовні терміни здачі цього шляхопроводу – кінець вересня. А ще після капітального ремонту, додають будівельники, цей міст стане ширшим на більш ніж метр. А ще тут буде те, чого раніше не було – це вуличне освітлення. Після завершення ремонту в Городку Волинська мостобудівна компанія візьметься за реконструкцію мосту через річку у селі Прикладники Зарічненського району. Це самісінький кордон із Білоруссю. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».